Шановні балтяни, мешканці всього Балтського району, я щиро вдячна вам за ту підтримку, яку ви висловили мені впродовж останніх днів і в соціальних мережах, і по телефону, і особисто при зустрічах. Ось листи вашої підтримки. Більше 700 підписів, це не 10 чи 50, надійшло до мене не лише з нашого міста, а й з сіл Балтського району. Повірте, мені це додало сили та наснаги і ще раз підтвердило, що у мене є ваша підтримка і головне – довіра. Чимало бруду було вилито на мене під час останніх виборів. Я намагалася на це не звертати уваги, списуючи все на брудні технології передвиборного піару, які застосовувалися опонентами. Але сьогодні я переконана в одному – мовчати не можна. Я зрозуміла одне – ви, прості трудівники, інтелігенція, представники малого бізнесу, воїни Збройних сил України та учасники АТО, молодь і люди поважного віку, словом ті, кого називають одним словом народ, повинні знати правду. Це ваше повне право, оскільки за Конституцією України саме вам належить вся повнота влади в країні. Але повернемося до великої політики районного масштабу, за якою маскується купка так званих громадських діячів. Ви просили називати прізвище, і я їх називаю. Це Грушко Роман, Бурейко Олена, головний редактор газети «Народна трибуна», член партії «Фронт змін», Абрамова Наталя, голова «Фронту змін» в Балтському районі, Мельничук Станіслав, власник інтернет-ресурсу, з якого на мене і лють основний бруд, і за суміщенням голова радикальної партії Олега Ляшка в Балтському районі. Ось в основному ті люди, які клеють на мене різні ярлики. Хочеться запитати, а судді хто? Що, окрім фантасмагорії вашої буйної фантазії, ви мені можете закинути? Абсолютно нічого. І не вплутуйте у свої особисті образи учасників АТО, справжніх патріотів, до яких я відчуваю глибоку повагу. Не туманьте людям голови і не примушуйте їх брати участь, за образним висловом з пісні «Океани Ельзи», не у своїй війні. Прикро було бачити, як герої АТО на мітингу в актовій залі адміністрації 26 травня дивилися в підлогу. Напевно, розмірковували, хто ще у приватних інтересах хоче їх використати. І запитання до виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Ярослава Дідуха. А скільки соціально-побутових проблем учасників антитерористичної операції ви вирішили? Зі скількома ви зустрілися, що тепер заохочуєте їх до протизаконних дій? Я маю на увазі недопущення мене до роботи. Ви ж прекрасно знаєте, що це порушення моїх конституційних прав, і я змушена буду звернутися до правоохоронних органів. А тепер про головне. Дорогі балтяни, сьогодні на мене чиниться дуже великий тиск, аби я забрала свою заяву про вихід із декретної відпустки, мотивуючи все однією причиною – належністю до політичної партії «Опозиційний блок». Голова радикальної партії Олега Ляшка в Балтському районі Станіслав Мельничук в присутності виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Ярослава Дідуха відкрито мені заявив, що не дивлячись на мій професіоналізм та особисті якості, я не зможу влаштуватися на жодне місце роботи в Балті. Залякуються люди, які висловлюють мені свою підтримку. Сьогодні у моїй рідній школі, де я навчалася і працювала, моїм колегам, які висловили мені підтримку, погрожують тим, що вони нібито вчиняють протизаконні дії. Шановні, це повний терор. А візитерами сьогодні до окремих закладів освіти були Станіслав Мельничук в супроводі декількох ще осіб. Сьогодні я двічі приходила до виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Ярослава Дідуха за розпорядженням про вихід на роботу, яке він так і не підписав, пообіцяв завтра. Сьогодні мені погрожували фізичною розправою, говорячи про те, що воїни АТО не можуть себе контролювати. І завтра зазначені особи не можуть ручатися за їхні дії. Особисто в мене до воїнів АТО лише глибока повага і вдячність за те, що вони захищають нашу батьківщину. Шановні балтяни, ви є свідками того, що відбувається сьогодні в демократичній країні. Але я впевнена, що розум та тверезий глузд переможуть. В нашому місті повинні панувати не політиканство, а суспільна злагода та спільне прагнення працювати на благо рідного міста. Завтра я виходжу на роботу.